Осторожно, Сєра зачиняється. Наступний будинок Брестських дивізій. Припинок Брестських дивізій. Осторожно, Сєра зачиняється. Наступний припинок Мостовая. Припинок Мостовая. Осторожно, Сєра зачиняється. Наступний припинок Міцкевича.
Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Советская. Припинок Советская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок завод газоапарат. Концовий припинок. Проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз пярэднія дзверы. Припинок завод газоапарат. Концовий припинок.